Вітаю глядачів, вітаю всіх. Сподіваюся, тут акустика у нас закрита в машині. Мене нормально чутно. Я зупинився для того, щоб тут між вирішенням своїх приватних питань вирішити одне громадське питання. Яков Осташ надіслав Світлані Нужній статтю з якогось абсолютно мені невідомого, знаєте, щоб це був якийсь Нью-Йорк Таймс, щоб це був якийсь там Вашингтон Пост, CNN, Факс Ньюс, то я б ще зрозумів би хоча б якусь, скажімо так, відсоток правдивості інформації. Коли я отримую щось від таких дуже поважних в крапках джерел інформації, як таймер defisodessa.net, яке я перше чую, перше бачу, то навіть розмовляти на цю тему, це є просто гаяти час, зайвий час. Але я буду зараз на цю тему розмовляти. І чому саме я буду розмовляти на цю тему? Я хочу на цю тему зараз сказати просто якби своє бачення і поділитися своєю, не просто тактикою, а своєю стратегією. Для того, щоб поставити крапку на цих всіх большевицьких движняках. Бо вони мене вже починають діставати. Коли дикуни, які все своє життя працювали списом, да, там, з якимсь, я не знаю, якимсь там щитом, і вогонь побачили там тільки на 30-му році свого життя вперше, як хтось запалює костер, да, то ці люди цими же методами, якщо їх, я не знаю, вмити, вдягнути, кудись там запровадити в якесь сучасне суспільство, вони підуть на якийсь завод Боїнг, да, і будуть шукати там списи, зрозуміло, да, відкрити вогнище і все інше, бо без цього ж не можна, ну, побудувати літак. Вони так будуть думати. Зрозуміло? Поки що не зрозуміло, да? Давайте вам зачитаю цю маячню, яку, якщо з нею уважно знайомитися, не знаю, чому Осташ це розповсюджує, а Світлана Нужна починає мені це надсилати і питати, чи це правда, чи це неправда. Я що, повинен коментувати по кожному вашому більшовицькому брехливому джерелу інформації, чи це правда, чи це неправда. Давайте я зроблю просто. Все, що у вас друкується в Україні за старовинною російською традицією, тому що українські журналісти в абсолютній більшості своєї, за мінімумом окремих осіб, окремих сильних розумних осіб, є такими ж саме продажними шавками, як російські журналісти. Все, що ви бачите на російському там телебаченні, я його не дивлюсь, але колись там на Ютубі щось вискакує, якісь епізоди, да, як вони там все це маніпулюють, викручують, перекручують. Імперія брехні, це є Росія. І українська журналістика, яка несе величезну долю відповідальності за те, що відбувається в країні, яка несе величезну долю відповідальності, і не кліпайте своїми очками зараз, і не робіть невинний вигляд. Ви, журналісти українські, так звані, ви повинні в смертях багатьох людей. Чому? Тому що ви приймаєте дуже активну участь в отруєнні мізків українського населення, українського народу, і ви заважаєте розбудові і становленню української нації, нації вільних, незалежних людей. Саме ви несете величезну за це відповідальність. Отже, я не знаю, що це за таймер, але хтось вже підказує, що це сепарський ресурс. Я хочу звернути увагу на те, що коли відбувся так званий informational leak, тобто утечка інформації по-російськи, да, або українською втеча інформації, чи як це правильно називається, штучно зроблено від
працівників СБУ, від працівників правоохоронних органів, ясно. Тому що всі ці кримінальні провадження проти УНА, все це було досить засекречено. Потім, якщо ви пам'ятаєте, після Нового року був вакуум новин і з'явилася ця інформація, і почали розписувати, в Чехії зібралися для того, щоб повалити там якусь владу. Ви пам'ятаєте всю цю маячню? Всю цю маячню почали розганяти одночасно. Російські, причому головні, мейнстрім головного напрямку ресурси, і ресурси, які як мінімум з ними синхронізовані. Ми знайшли український ресурс, з якого все це пішло. Цим ресурсом володіє людина, яка була, займала відповідальну позицію державну при втікачі Януковичі. Зрозуміло, да? Тобто ці люди російської, проросійської, цієї російської весни чи чого направленості, вони в першу чергу розганяють цю інформацію з подачі, як це не дивно, тих, хто повинен з ними боротися. З подачі СБУ, з подачі правоохоронних органів. Зрозуміло, да? Потім це цю пісню, да, цю пісню підхоплюють інші українські джерела, яким, ну, нема що робити, вони, нема в них ресурсів, щоб ходити по вулицям і вишукувати справжні сенсації, або показувати щось таке, що може комусь бути незручно. І їм більш затишно або дублювати те, що вже хтось кинув, без перевірок. Ну, ніхто за свої слова, тобто, не відповідає. Або придумувати, або додавати до вже якби штучно створеної маячні ще свої фантазії, роздмухувати таку страшну бульбашку, що капець. Отже, ось один з цих прикладів. Буду читати мову оригіналу. Я так розумію, що ці люди, ну, мовою країни, в якій вони мешкають, не користуються. Написано, заголовок наступний. В Одесі розгромили ячейку Української народної армії. Дата стоїть 29 січня, 10.13, в новинах вони це запостили. І пишуть вони про події через два тижні, фактично, про події, які сталися начебто 16 січня. Вони пишуть, 16 января сотрудники СБУ в Одесі провели обыски в квартирах членів так називаємої Української народної армії, УНА, планировавший свержение режима Порошенка путем воєнного переворота. Коли ми зробимо справжні реформи, журналісти будуть відповідати за свої слова, за правдивість слів, які вони пальчиками своїми, бо для цього треба зробити дію, да? Це не можна просто подумати, воно десь вискочило, да? Це треба пальчиками по клавіатурі це набрати. Потім ще одна людина, як мінімум, головний редактор, повинна це прочитати і сказати, так, ми це випускаємо, да? Ми це друкуємо, ми це тепер виводимо в публічну площину. Коли українські журналісти будуть вимушені за таких поганих хлопців та дівчат, як Українська національна армія, закордонна частина УПА, людей, які будуть гуртувати, загартовувати політичну еліту і вести її до влади, ця політична еліта запровадить одну з реформ, одна з головних реформ буде реформа засобів масової інформації. Long story short, тобто, якщо всю цю історію розказати коротко, журналісти будуть відповідати за правдивість інформації, яку вони подають українському суспільству, своїм власним майном. Крапка. Своїм власним майном. І на цьому все закінчиться. І закінчиться розказні про те, як УНА збирається валити режим Порошенка путем воєнного перевороту, як вони пишуть. Я вибачаюсь. Режим Порошенка, йому залишилось, зараз що у нас лютий, да? Березень, скільки? 2 місяці. Чого треба щось валити, чому і так вже останні години настали? Настали останні години. Я особисто, ви знаєте мою позицію, я не вірю в жодного кандидата і жодному кандидату таку велику честь, як мою долю влади в Україні, я давати не збираюся. Але я вірю в те, що Порошенка, незважаючи на те, які ресурси він задіє, залишилося менше 2 місяців при владі. Я в це вірю. Для чого треба цей процес здійсняти якимсь збройним переворотом, про таке можуть казати лише ідіоти.
саме ідіоти, саме для ідіотів мануфактуру роблять цієї інформації. Зрозуміло? Жодна розумна людина, розуміючи, що цьому режиму, там, періоду правління, як завгодно можете це називати, залишилося вже недовго, при цьому збирати якусь зброю, планувати цілі військові операції, ставити під загрози життя своїх співвітчизників може лише і виключно ідіот. Я, як один з керівників цього руху, один з керівників цієї організації, ідіотом не є. Моє слово, до речі, є дуже часто вирішальним. І я гарантую то, що людське життя в нашій організації цінується найвище за все. І ніхто не збирається і ніколи не буде збиратися ризикувати життям людей, очікуючи нульовий результат. А результат такого перевороту може бути лише і виключно нульовим на цьому етапі розвитку українського суспільства. Тому, коли ідіоти починають свої хворобливі більшовицькі фантазії виводити це так зване друковане слово, то, я думаю, всім повинно бути зрозуміло. Читаємо. Річ ідіота так називаємом Южному легіоні УНА. Він не так називаємий. Він називається Четвертий легіон УНА під назвою Південь. Навчіться, будь ласка, шановні українські журналісти, чи хто ви там, чи ви себе оголосили журналістами, навчіться називати все чітко, як воно названо. Якщо країна називається Сполучені Штати Америки, ви ж не називаєте її якийсь свободолюбивий об'єднаний Гондурас. Правильно? Ви ж не ганьбитеся так. Ні, ви називаєте країну так, як вона названа. Якщо ви називаєте легіон окремий Української національної армії, називайте так, як його назвали. Не придумуйте свої власні назви, бо тоді ви становитесь брехунами. Отже, він не так називаємий, як це вас навчили більшовицька пропаганда, а він називається під назвою. Отак пишуть чесні, нормальні, сучасні журналісти. Відділення під назвою, щось таке, а не так називаємий, одразу налаштовуючи читачів на негативний лад. Бо я можу сказати, ви так називаємо журналісти, бо я буду правий. Бо ніякий ви не журналіст, а ви просто купка брехунів. Который должен был действовать на території Одеської, Ніколаївської, Херсонської областей, а також в Криму. Да, він діє, а не должен был действовать. Предполагалось, что бойцы легиона будут участвовать в противостоянии с полицией, с нацгвардией в ходе государственного переворота, который запланировали вожаки УНА. Ви новини до людей доносите? Чи ви романи пишете Олександра Дюма? Якщо ви пишете там Д'Артаньяни, Три мушкетери, Олександра Дюма, то чого ви видаєте це за новини? Це ваші власні фантазії. І якщо ви будете посилатися на інші сепарські та російські джерела, які начебто це написали, або навіть написали це не є посиланням на правду. Для цього можна просто сконтактувати того ж Рустама Ташбаєва і спитати його прямо, як роблять всі чесні журналісти. Чесні журналісти, професійні, вони не вигадують за спиною, а вони запрошують на інтерв'ю і питають людину, чи ви, як один з вожаків, да, вожак, у вас термінологія навіть ідіотів недорозвинутих. Вожак. Вожак революції. Да? О, ви не здатні спитати людину, чи плануєте ви військовий переворот? Тоді людина, яка нічого не боїться, до речі, і поза зоною досягання будь-яких російських або українських силових структур, може сказати, так, да, я планую, а далі все, деталі операції вже не ваша справа, я не можу там вам розказувати. Все. Ви отримаєте чесну відповідь. Ну ви на це не здатні. Ви знаєте, що чесні відповіді, вони не впишуться в ту маячню, яку ви придумали. Ту страхіття, яке ви вибудовуєте в розумі ваших читачів. Повторюю, в легіонах немає ніяких бійців. Хто це не розуміє? Деякі люди починають казати бійці, або там по-російськи можна сказати бойовики. Немає в легіонах Української національної армії жодного бійця або бойовика, якщо це хтось не розуміє. І тепер я вам поясню. Всім. Українська національна армія, її дизайн, її задумка була в тому,
щоб людей об'єднати під гаслами однієї тієї ж самої наболівшої проблеми, щоб цих людей привчити до зовсім іншого культурного рівня спілкування і своєї життєвої діяльності. Щоб ці люди пройшли, якщо треба, військовий вишкіл, це ніколи нікому не заважає. Американці, половина американського населення добровільно проходить військовий вишкіл у вигляді, люди йдуть в табори спеціальні, люди йдуть в тір стріляти і знати, як користуватися вогнепальною зброєю. Для того, щоб ці люди не були вівцями або баранами, які потім стануть жертвами якогось нападу, якоїсь агресії. Це абсолютно нормальний процес. Військовий вишкіл всіх легіонерів, безвиключно, які мешкають на території України, повинен відбуватися згідно, повторюю, українського законодавства існуючого. Може, це законодавство не саме вдале, але яке є. Згідно, повторюю, українського законодавства. Той, хто оголошує себе легіонером української національної армії або української народної армії, можна і так її називати, хоча це більше мені нагадує Китай, Північну Корею і Росію, і ДНР. Паспортом, чим там ще, людина повинна легально йти в цей тир, або йти в школу снайперів, або в школу розвідки, або ще будь-яку легальну офіційну школу, яка існує в Україні, записуватися, не ховаючи своє ім'я, слухати інструктажі, проходити всі ці тести, робити всі ці постріли. Це все повинно відбуватися легально, згідно українського законодавства. Далі пояснюю і повторюю. Якоїсь української національної армії, їх накрило СБУ. Я вибачаюсь, не було, може, да, виснув, але ви потім в запису подивитесь все, що я сказав. Ще раз повторюю, поки є нормальний контакт, намагаюся тут змінити своє місце положення. Легіонери української національної армії мають право проходити військовий вишкіл або будь-яке курси самовдосконалення, лише виключно в законній площині, згідно українського законодавства, яке є, може, не ідеальним, але, повторюю, таке, яке воно є. Вони не мають права мати якусь зброю, яка не є на обліку. Я вибачаюсь за те, що прериваюся. Я не знаю, що тут відбувається. Ш...
ще раз повторюю, я вже задовбався одне і те ж повторювати. Вийду зараз на відкриту тут площину, може краще буде зв'язок. Повторюю ще раз. Люди, які назвалися легіонерами, які вступили в Українську національну армію або в Українську народну армію, як комусь подобається це називати, не мають права порушувати існуюче українське законодавство. Ця організація діє лише виключно в юридичній площині. Цим людям заборонено мати зброю, яка є не на обліці у правоохоронних органів. Цим людям заборонено займатися будь-якою незаконною діяльністю. Чому? Тому що таку зброю проти нашої організації ми нікому не надамо. Ми не будемо займатися маячнею, яка дає нам дулю з маком на виході, а нашим супротивникам величезну перевагу. Тактика зрозуміла? Ще раз поясню. Немає в Українській національній армії ніяких бойовиків, бойців і все іншої маячні. Цього нічого немає. Є свідомі громадяни, які займаються і мають на це право, займаються громадськими процесами об'єднання і розбудови нації. Ось чим ці люди займаються. Їм дозволено переходити дорогу на зелене світло. Хто це не розуміє? Все, на червоне світло їм переходити дорогу заборонено. Їм заборонено мати нелегальну зброю, їм заборонено її зберігати, їм заборонено мати якісь там, я не знаю, тротилові шашки, їм заборонено... Для цього можна почитати статут, якщо комусь не зрозуміло. В статуті написано відносно наркотичних речовин, бо ці статті написали, що СБУ знайшли, ну як завжди, повний комплект, да? Якісь гранатомети, РПГ там 22 чи щось таке, якусь там зброю і якусь речовину в таких цих фольги, яка нагадує марихуану. І вже вони пишуть в заголовках, знайшли і зброю, і наркотики, і все, що завгодно. А в статті пишуть, що відправлено на експертизу. Ну просто смішно. Легіонерам Української національної армії, вони мають взагалі справу з наркотиками лише тоді, коли вони поранені. І їм, лікарським персоналом, для того, щоб врятувати їх життя та здоров'я, вводяться наркотичні медичні речовини. Це під час хірургічної операції може бути, чи ще колись. Розуміло? Це все написано в статуті. Всі ці ваші більшовицькі прокладки, це все було промірковано. Всю цю вашу маячню, що хтось там буде сидіти і збирати якісь патрони, якісь гранати, гранатомети, тротил, ще щось. Це все було промірковано, всю цю вашу мусорську, більшовицьку, ці всі прокладки. Повірте мені, якщо Українська національна армія вступить в якусь дію, бойове зіткнення чи ще щось, вона буде оснащена навіть танками. Вже не кажучи про все інше. Так що розслабтесь і не придумуйте ті казки. І прошу всіх інших, хто не є легіонером. Осташ не є легіонером на сьогоднішній день. Світлана Нужна не є легіонером. Не розводьте плітки і чутки. Не розповсюджуйте брехню з якихось мусорських, сеперських і інших джерел. Це, ну просто воно викликає посмішку. Бо ви просто є тоді учасниками, ви є учасниками мусорського процесу для того, щоб підготувати населення до того, яка Українська національна армія є купою якихось неадекватів, бандитів, які збирають зброю і збираються якісь робити там повалення, саме головне, незаконно щось. Ні, ми є організацією, яка діє виключно в законній площині. Достатньо розуму у нас для цього, щоб не дати мусорам і іншим посіпакам олігархів будь-яких excuses, тобто причин для того, щоб нас пресувати. Не получиться. Ви нас пресувати не будете, ви можете тільки намагатися нас пресувати, але це все будуть фальсифікації. Ми все робимо для того, щоб це були 100% фальсифікації. І ви будете готувати народ для того, щоб показати, якими бандити, як це ви зробили з торнадо. А ми народу будемо показувати, що ми закон не порушуємо, а порушують саме ті, хто намагається з нас зробити злочинців. І все. І на цьому все закінчиться. Через деякий час, коли люди, населення, народ
будуть впевнені в нашій чесності та прозорості, на відміну від вас. Наступить момент, коли народ обере саме тих людей, ту силу, яка поведе країну далі. От і вся тактика, і вся стратегія. І нічого тут немає дивного, і ніхто тут не збирається з вами гратися за вашими правилами. За вашими мусорськими правилами дебілів, невигласів, які за кордоном там, може, один раз в житті на 3 дні поїхали, і то в Турцію. Ніхто з вами, кугути репані, гратися вашими правилами не буде. Все давно промірковано, все давно поставлено, і очікується лише пробудження свідомості людей. Від вас же нічого не залежить. Ви можете бігати, когось там обшукувати, щось там робити, намагатися вивести мене на відверту розмову через колишніх командирів, щоб записати страшенний компромат, який ви писали проти Саакашвілі, згадайте, да? Сіверіона Дангадзе та інших. Як ви клеїте там міти, всі ці стрічки, ми все це прекрасно знаємо. Нічого у вас не получиться. Зробити з нас якийсь там Фіделів Кастро та Че Геварів не вдасться, бо зараз другі технології і зараз другі засоби для того, щоб прийти до влади. Мені не треба і моїм однодумцям не треба збирати кубинську революційну армію, ховати зброю по якихось там закутках, да? І пакувати гранатомети. Не придумуйте маячні, бо у вас нема фантазії. Ви більш нічого придумати не можете. Ви галімі мусора. Ви нічого не знаєте, не вмієте. Ви вмієте тільки, використовуючи свої владні повноваження, зловживаючи їми, когось десь поцупати та побити до полусмерті або до смерті. Це все, що ви вмієте. Ви більш нічого не вмієте. І тому, коли ви... Пан Грицак, який образився сильно, да, що я йому сказав, що він життям своїм і здоров'ям відповідає за життя та здоров'я Бубенчика Івана. Пан Грицак, ви присягу кому давали? Українському народу? То я вам нагадую, я нічого не сказав нового. Я не шокував ніяких своїх американських колег тим, що я сказав. Ви, як очільник однієї з головних правозахисних департаментів країни, своїм життям та здоров'ям відповідаєте за життя та здоров'я тих, хто вас спонсорує, тобто український народ і будь-якого їх представника. Я нічого нового не сказав. Ну це було достатньо для вас, щоб образитися і надати наказ. А ну розробіть, що це за вона, що цей Ташбаєв там собі дозволяє. Ну кугути ви, репані, голови колгоспів, ось ви хто. І прийде час, коли ми людей навчимо, продемонструємо, як це робиться, до людей дійде, люди перестануть між собою сваритися, розносити ваші плітки і чутки, нарешті. Це довгий процес, але це настане. І тоді люди всі навколо нас гуртуються. І будете ви бігати, як щури. І будете ви в ці сраками своїми жирними в цих периметрах в аеропортах застрягати. Ви будете, у вас очі повилазять на лоб, і ви будете не знати, куди втекти. Але ви нікуди не втечете. Ви нікуди не втечете. Ми вас дістанемо звідусіль. І навіть Росія вам не допоможе. Ми вас дістанемо звідусіль. І повернетесь ви назад. І все, що ви награбували, ви повернете. І за кожне своє брехливе слово ви будете нести розплату. Ви всі потрапите в фільтраційні табори, ще раз повторюю, дуже швидко побудуємо. Якщо треба, то за гроші американських платників податків. Це дуже легко, розчищається територія, проводиться колючечка, ставляться вишечки, добровольців з собаками буде достатньо, я впевнений в цьому, тільки клич дай. І будемо ми вас тримати з членами вашої сім'ї окремо і всіх вас допитувати. І ставити вас перед вибором або сказати правду і отримати пом'якшене покарання, або по повній програмі. Да? Як ви там кажете, по всій строгості, да? Мене лякали, пишуть там, по всій строгості, відповідаєш. Я відповім за свої дії, а ви відповісте за свої. От і все. І придумувати маячню про яких бойовиків, що там вони збирають якісь патрони, чи гранатомети, чи ще якусь хуйню, я вибачаюсь. Не придумуйте. На цей раз ви зіштовхнулися з більш розумними людьми, які розуміють, що їх мало,
І вони розуміють, що їх треба зробити побільше. І цим ми зараз займаємося. Не патронами складаємо, не гранатометами кладемо, а ми займаємося тим, що ми робимо кількість розумних, розумніших за вас людей в Україні набагато більше. І коли критична маса цих людей переважить оце ваше скотобидлоство 100-тисячне, яке відпрацьовує свій шматок хліба з олігархічного столу, от тоді все буде зовсім по-іншому. І ніякі гранатомети не знадобляться. Ніякі гранатомети не знадобляться. Вас гнилою картоплею закидають до смерті. От саме так і буде. Я думаю, що мій меседж зрозумілий. Я прошу людей перестати хворіти хворобою рознесення чуток та пліток. Я прошу звертати увагу легіонерів на те, коли з вами починають розмовляти і кажуть наступні слова, як Осташ мені в розмові, яка впевнена, що записувалась, почав казати, в одного з наших бійців вилучили зброю. Немає ніяких наших бійців, котрих можна вилучити зброю, пан Осташ, та ті, хто його обробив та вимусив піти на цей вчинок, на ці розмови. Немає ніяких наших бійців, у котрих можна вилучити зброю, або наркотики, або гранатомети, чи тротилові шашки, чи що завгодно ви там придумаєте. Нічого цього немає. І знайти ви це не можете. Не тому, що хтось класно ховає, а тому, що цього нічого немає. І все. А все, що треба, ми приготуємо там, де ви не доберетесь. І ніде ви це не знайдете, і нічого ви з цього приводу не зробите. Ви безсилі щось зробити. А казки придумувати – це все, що ви можете. Ну, ці казки ми дуже швидко, ваші міфи ці, да, ми все це дуже швидко розвіємо повітром. От і все. Такий в мене привіт до вас всіх. І ті люди, хто щось там вагаються, ви просто не зрозуміли тактики і стратегії. Я вам її ще раз нагадую. Ми зробимо масу розумних людей більшу за масу ідіотів. Яков Осташ, ти, будь ласка, тут зараз не вистьобуйся. З тобою мені все зрозуміло. Може, у когось є якесь питання. Бо ти або дурний, або засланий. Ну, я більше вже... Я завжди себе вмовляв, що це перше. Ну, я вже думаю, що це друге. Так що не розказуй. Такі от справи, друзі. Ну, добре. Дякую за увагу. І не піддавайтесь на ці всі більшовицькі прокладки. Бо вони більш нічого не вміють. Їх нічому більш не вчили. Їм навчитися було ніде. Вони все, що вони можуть піти, щось підкинути і когось зламати, комусь зробити погрози. Людина всирається. Особливо всирається людина, котрій є, що, ну, втрачати. Яша, тобі ж є, що втрачати? В тебе бізнес, да? Ти грошами оперуєш серйозними. Правильно, Яша? Є тобі, що втрачати? Можеш остатися без цього? Отакі люди, на жаль, їх легше за все змусити щось зробити. Я розумію, що ти великий боєць, але та розмова зі мною, яку ти завів, і почав мені розказувати, що якісь наших бійців там взяли зброю, це розмова провокатора, це розмова людини, яка записує розмову для когось, щоб зібрати матеріал. Цього не буде. Ну, ти, і твої, хто там тобі це, ну, порадив це робити проти мене, проти організації. Ви не на тих людей нарвалися. Ми не наївні якісь фанатики ідеології. Ми свідомі фанатики ідеології. І нічого у вас не вийде. Дякую за увагу. Всього на краще.